Т-80 БВМ. З болота З витягнули. болота копали там з місними цілий день. От копали, виїхали та й все. Їхали, блядь, руські, сука, і застряли, блядь, на полі напаханому, блядь. Да, видно, що олені з Сибірі ніколи не бачили поля оброблені. І... А що воно реально загрузає в полях танк? Так, та ви що, Ні, таку ну як погоду... він їде один, то ні, а як їх їде 10, то, блядь, вони колію копають пів метра глибиною і сідають на пузо. Там на тому полі стояло 2 танка, 3 САУ, Буратіно, Мотолиги, 2 штуки. 2 мотолиги, 2 бензовоза. А далі ще ми їздили, бо ми вибирали, так сказати, техніку. То там це ще стояли. Ну, наші вже партизани їх побили, прицели там все, щоб, ну, вони рухомили їх, щоб русські не забрали. Піхота чи хто? Да, але, скажімо так, Мобилизированные? Ага. А ви служили колись у танкових військах? Нет. А звідки знаєте, як заводити танк? а в нас в 16-му Интернет. році теж И було. Google помощь. Ми теж вкрали руського танка в 16-му році. Це вже не перший танк, який ми крадемо, тому у нас вже є досвід. Ну і в принципі, ми всі там в піхоті, що я механік-водитель, там той наводчик, той пулеметчик. На БМП ви, так? Так, ну і Т-72 в нас було. Севен, давай, залазь і будемо перевіряти. Четвертий режим і запускаємо.